Ремісниче містечко розгорнули у центрі Сваляви. Майстри різних галузей демонстрували свої вміння і з радістю ділилися досвідом із охочими. Для того, щоб доріжку ткати, потрібно спочатку наснувати основу, після цього її навити на кросна, набрати в нитільниці, бердо, нав'язати. Тут у нас є поножі, за рахунок яких регулюється нитка. Пані Ольга каже, народне мистецтво не піддається моді, не залежить від неї. Воно більш традиційне, ним повністю управляються незмінні закони краси душі українського народу. Це в нас ткацький станок, він дуже вже старий, йому, напевно, років більше як 100. На ньому ще доріжки ткала моя прабаба. Потім баба, потім мама, зараз уже я. Ну, я цим вдома постійно займаюся. Кожної зими у мене кросна, станок називається кросна. Кожної зими я чу доріжки. Чу для себе, для сусідів. Також у ремісничному містечку можна було навчитися гончарству, виготовити щось своїми руками. Виготовляли на святі власноруч і давні родинні обереги українців – мотанки. Майстриня каже, у них є свій символізм. Такі ляльки уособлюють єднання сімейних зв'язків поколінь. Моя мама, коли ми з братом хворіли, вона не просто нам книжки читала. У нас були ляльки на руки, вона ставила, значить, стулья, занавес зробила, і вона нам показувала костюмірне таке представлення. І, мабуть, мені кажуть, що з цього пішла моя любов к лялькам. Тепер вони, звісно, як сувенір. Потому что уже сакральное это их все исчезло, но мы уже в это не верим. А вообще-то мысли наши материальные, и поэтому если ты с хорошими мыслями будешь эту лялечку даже как подарунок робити, то надеемся, что она принесет эту людину радость. Лозоплетіння – ще одне ремесло. Зокрема, у нашому краї, як відомо, є неофіційна столиця цього заняття – село Іза. Пан Іван теж звідти родом. Каже, зараз лозоплетіння стало справою життя. Я ще займав цим давно, у першого класу. Як їм пішов у школу перший клас, то я вже маленькі кошарочки плів, такі дітські, на тото, для дітей. І то діти... Я вже, коротше, на себе заробляв, на хліб було вже мені. У візі усі плетуть, усі гати. Знаєте, такої пошти хати такої не є, бо не знали лозоплетіння. Крім ремесел, в заході люди одягалися і традиційні українські вбрання, щоб зробити фото на згадку. Коли до нас завітали митці з Іршавщини, майстер-класи, яких дотепер не було в місті Свалява, який невеличкий осередок ремісничий для наших діток на Свалявщині, щоб вони змогли спробувати себе в ремеслах, які не притаманні даній місцевості як такі. Сьогодні наші дітки мають змогу повчитися лозоплетінню, повчитися виготовляти ляльки-мотанки, гончарству та ткацтву. Унікальна подія, яка зберігає наші традиції, зберігає наші звичаї. Народні ремесла є невід'ємною частиною культури та побуту традиційного українського суспільства, про які потрібно пам'ятати та підтримувати.